Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Дорогі брати і сестри, доброго дня. Davvero che si vede che oggi questa brutta giornata voi siete stati coraggiosi, complimenti. Complimenti. В цей поганий день, такий сумний, ви є відважні, що є тут. Credo la chiesa una santa cattolica. Вірую в єдину святу католицьку церкву. І сьогодні ми затримуємося над цією правдою католицькості церкви. Передусім, що значить бути католиком? Походить від грецької мови, що означає «згідно всього», «цілковито». У якому сенсі це стосується церкви? У якому сенсі ми говоримо, що церква є католицькою? Я б сказав про три основні значення. Перше. Перше, католицька церква, тому що це місце, в якому приходить віра, де є спасіння, яке Христос приніс нам всім. Церква вчить, що ми всі зустрічаємося з Божим милосердям, яке нас перетворює, тому що Ісус Христос має віру, повноту таємниці життя. У церкві кожен з нас знаходить те, що необхідно повірити, щоб жити по-християнськи, щоб бути святим. Наприклад, як в сімейному житті, è tornato tutto ciò che ci permette di crescere, di maturare, di кожен з нас non si può crescere da soli. В сім'ї дозрівав, не можна дозрівати тільки індивідуально. In una comunità, in una famiglia. Розвиваємось у спільноті. І так є в церкві. È così. Nella chiesa noi possiamo ascoltare la parola. В церкві ми можемо слухати Боже слово. Певні, що це є послання Господа. В церкві можемо зустрітися з Господом у таїнствах, котрі є для нас відкриті. Відкривають нам Божий світ. В церкві вчимося жити у спільноті. Кожен з нас може питати сьогодні, як я живу в церкві, коли я йду до церкви. Тобто йду як на стадіон, як на футбол. Ні, це щось інше. Як я йду до церкви? Як я переживаю цей дар, який мені церква дає? Чи я беру участь в житті церкви? Йду до церкви і закриваюсь в своїх проблемах. І про це в першому значенні говоримо, що церква є католицька, є місцем всіх, є домом всіх. Друге значення. Церква католицька, тому що є універсальна. Поширюється на весь світ. Проповідує Євангелія кожному чоловікові і кожній жінці. Це не елітна якась група, не тільки для деяких. Церква не має затвори. Є для всього людства. Цілковита для людства. І навіть церква є присутня в найменших частинах світу.
Кожен може сказати, моя парафія є, представляє католицьку церкву, тому що є частиною Вселенської церкви, де можна отримати повноту дарів Христа, віру, таїнства, є відкрита для всіх, без відмінності. Це не є тільки тінь нашої дзвіниці, але охоплює всі народи, які сповідують ту саму віру, які споживають ту саму Євхаристію, які служать ті самі священники. Можемо відчувати себе в єдності з церквою, з усіма спільнотами католицьких спільнот, великих і малих, всі. Всі ми маємо відкриті наші двері, двері наших спільнот. Можемо запитати, що я роблю, щоб передати іншим цю радість зустрічі з Господом, радість, що я належу до церкви. Riguarda anche a me. A te, a ciascuno di noi. E un terzo e ultimo pensiero. La Chiesa è cattolica perché la casa dell'armonia. Третє значення, тому що католицька церква це є дім гармонії. E diversità, де єдність і різноманітність coniugarsi insieme є об'єднані разом. І це є pensiamo багатство. Можемо думати про образ симфонії, де є гармонія, угода, різні інструменти грають разом. Кожен зберігає свої тембр, звуку. Тоді є той, хто той, хто диригує, і всі разом створюють гармонію, але не втрачається індивідуальність, свої достоїнства. Тому церква є як великий оркестр, в якому є різноманітність. Але не можемо бути, що ми є всі однакові. Всі ми є різні, відмінні. Кожен є собою. І це є щось дуже гарне. Кожен приносить щось своє, щось вносить своє. Tra i componenti c'è questa diversità, ma è una diversità. Так, є ця різноманітність, але це не впроваджує нас в конфлікті. È una varietà. Це розмаїття in armonia dallo Spirito Santo. Єднається в гармонії, де є присутній Дух Святий. Він є вчителем гармонії. Тому запитаємо себе, в наших спільнотах ми живемо в гармонії? Чи сперечаємось? В моїй парафії, в моїх рухах, де я в церкві? Ci sono chiacchiere? Se ci sono chiacchiere, non c'è armonia. Там, де є спротив, там немає гармонії. Questa non è la chiesa. Це не є церква. La chiesa è l'armonia di tutti. Церква – це гармонія з всіма. Mai chiacchierare uno contro l'altro. Mai litigare. Accettiamo all'altro. Accettiamo чи ми приймаємо інше? Una giusta varietà. Che questo sia differente, che questo la pensa così, la pensa той là. Думає ma так, інший fede, думає по-різному, але в такій вірі Подивляємо не можемо відкидати інших, тому що інші. L'uniformità uccide la vita.
Життя церкви – це є різноманітність. Якщо хочемо мати… Тому просимо Духа Святого, щоб допомагав нам творити цю гармонію, щоб ми були більш католицькі. Щоб церква, котра є католицькою, є також універсальна.